Це твоя кукурузка? Да. Натощила. А, натощила. Ферма. Була. І далі напіски. Ага. О, треба цей. Мельницю. Зняти на пам'ять. Скоро, мабуть, її й не буде, да? Та до діла до того й да. Порозбираємо. Заровні валяються. Потрошку розтягуй, да? Мотор сотки, мабуть, теж вже. Та валяється, розібране, що хотіли. Я це не заряду. Колись гляну, він лежить вже дуже. На палях там познімати. Та ми мав зайти. Нехай другий раз. І по своїх ділах. Що там друге? Ми парам. Кіно дуже. Так, то ми і на цей накладки б туди заїхали, зараз там грязно не проїдеш. Ліщенко старий. Круче, а не накладки. Круче. Так там же калюжа була. Я ще пам'ятаю, там возом перевернувся, і батька вигрузив з мішками в калюжу. Та не той дощ. До вузька я хотів вище взяти. Це кікімора жива. Ну тут кікімора. Ну що приїжджав. Ну понятно. Дорога лошадь. Ловки? Так. Можеш тут зупинитись, куди? Я зверху познімаю. Знімай. А он же той бугор, бачиш, що не виїздив. А, поняв. Це ж тут мельниця раніше була. Це ж воно й полі поставилося. Та я в курсі. Водиці. А далі там у війниця десь була. Там Тойота ночі. Гарні краєвиди. На тій стороні, а ми скручення не впадемо. Ну, там люди сидять. Дівчата. Файні дівчата, да? Ти, ну, як, до них не вилазить. Як їх не зачіпати, да? Угу. А, я думав, ти там берегом проїдеш, а там не проїдеш.
Здрасте. Ще я на хатка. Уже рижа побула. Та холи була. А тепер холи була. Садик знімем. Диво. Так рижа хатки тут нема чи далі? Та є, знімаєш. Готово, ну де зробили. Лісовий, да? Да, справа. А це Вовка, як його забув. Жінка під руку його носила. Приходька. Приходька. Вони там живуть на суті. А це Сашка у лінії, так? Да? Ну, така, як швидко. Машина швидко. Передав стане протира. Ну це все ж. Ага. А так сучка вже й нема хати, так? Да? Це ж Петренка. Обіла я непоганий віглам. Роботи все потрібно. А де його пілястри? У нього ж пілястри були там. На кладці вгорі. Видно, познімав. Вже десь і Вітька. Ото старе дворище Вітька, так? Та він чуть.
та тільки не жив. Та от тут же ти. Вулики. Він же продав наче його, так? Да? Та ну добре. Лазебний. Лазебний, так. Та лазебний. Пасічник. Тут не помню, хто жив. Та Андрій Дравий живеш. Андрій? Андрій, я помню. Бурми його живий ще? Ти живий. Мартове. Де, на фірмі десь робить, да? Та ні, він мать на пенсію. Цей місток тільки на фотографії. Настало ще немає вже. Охладительна ця. Та стіна ця. Сідаш там робив помню. Перву ферму теж розібрали. А башня є. Башня стоїть. Одне ж мать та вуличка підпитана. Та ніхто там одне. Ні? Я думав, зима собі там булинку. Просто. Це ж готель. Один був на березі там. А це тут центральний був готель. Магазинчик. Як він називався? Там Виганянське. Тут плотня була. Ще і цей коні були загін. Виїзд нам потрібен. Знак. Та отож, бо вже вигоряє, вже светники не видно. Вишка. Це Київсталь, скажімо? Ні. Вона побуде призерна. Це що, спеціально? Щоб крупним планом? Так. Щасливої дороги нам. Свежники вже повигоріли. Чартерна бригада була. ГСМ тут був. Нам вже треба дівчата тут сюди нашли. О, і котик. Ну, навіть ти дівчат тут треба. Техніка. Як кінооператора. Це діло. Ще рупори почапили, кричать, тікають, знімається кіно. А то з норкотою всі знімають. Ага. Станція, тут кухня була, столовка наша. Красиво. Тут садочок був, вирубали його. Там холоша була, вимерла. Та не все. Не вся. Ще... Будемо возрождати. Ще трошки і вимруть. Зараз красиво, тоді чорна земля була. Я би дощик. Дощик нам треба. Краще дощик іде. Зняти ми ще знімемо. Потрошку. Буде у нас кільмець. Своя Коломойська. Своя? Ага. Ковбаску робити. Своя краще, ніж ріпа. Мать не так же виснажує землю, так? Вони сиплять. До сою, хочеш, я там... Огороди наш тут була. Содять і все. Насосна там новенька, матроси були. А з насосною там щось осталось? Прямо. З доні якась там щось. Кімітка є. Хочеш по закону і дочку.
Ану повернись. А як же? На фоні. Краще. Хоч подивимось, де щось знімати. Та занесло через захист, ну, переплигнуло. Ігор Валерійович вже та не сіє. А воно все одно йде. Так, що лучше. Да. І небо зніму. У як і тучі. Камон, дощу накликав. Тихо. Національний автомобіль. Його витягати ні жопу перервати. Слабо на ньому броню. Безплатні абрикоси. Для приїжджих. Для всіх. На варані. Може, вони там поїжджають. Вже подати хлопцям буде не той. Не буде. Не твердо. Чели, ты казал, зняты. Зняты, хорошо.